Хліба багато не буває, та хліб всьому голова. Ми вживаємо його щодня та знаємо про нього не так вже й багато. Саме тому концерн «Хлібпром» спростовує найпоширеніші міфи про хліб. На запитання про основний продукт харчування та його властивості 24 грудня відповіли дієтолог та експерти компанії. Гречана серія, яку ми от тільки запустили, кажуть, тільки з печі фактично, кілька продуктів – це чиабата гречана, це булочка гречана, і нас очікує багет гречаний. Здорове харчування, нічого зайвого. Для того, щоб споживачі краще зрозуміли користь хліба та ще багато інформації про нього, експерти концерну «Хлібпром» запустили тест-анімацію. Вона включає 8 запитань про те, як обрати хліб, як правильно його зберігати, зі скількох років давати його дітям тощо. Для підвищення обізнаності споживачів виробники хліба торгової марки «Хлібна хата» також розробили інтерактивний тест-вікторину. Він присвячений найпоширенішим помилкам, які побутують в уявленнях споживачів про хліб. Ми довго хотіли випустити новий якийсь хліб цікавий для споживача. І тому ми шукали в літературі, старій літературі, старовинні рецепти. І от ми знайшли такий рецепт старого хліба, який вироблявся тут у Львові. Це де частина борошна житнього заварювалась, так? І він вироблявся якраз на заквасках. Для багатьох панянок завжди болюче питання – чи шкодить хліб фігурі? На це теж прозвучали цікаві відповіді. Ті харчові волокна та й клітковина, що вона робить? Вона покращує моторику кишечника. Значить, зменшується інтоксикація, тому що запор – то велика проблема, а з клітковиною його не буде. Далі, клітковина, вона як губка всмоктує і холестерин, і жир. Тому клітковина впливає на що? Значить, в людині не буде атеросклерозу, так, якщо не буде смоктуватися холестерин, а то веде до ішемічної хвороби серця і для таких тяжких захворювань, як інсульт і інфаркт. То є профілактика. Виробники торгової марки «Хлібна хата» радять дізнатися про основний продукт українців якомога більше.